Я Павло Казарін. Знаєте, до початку повномасштабної війни, ще 23 лютого 22-го року, я б сказав, що я журналіст. І я сподіваюся, що після повномасштабної війни я теж буду казати про себе, що я журналіст. Зараз я солдат Збройних сил України, і так само, як і багато інших людей з різних регіонів України, ну, трохи поставив свою звичайну кар'єру на паузу. Я вже казав, до речі, про це в іншій залі і готовий про це сказати знов. Перебуваючи у війську, ти в якийсь момент звикаєш до того, що українські міста, вони перетворюються для тебе на бригади. Ну, тому що ти звикаєш, що Харків – це 113-127, що Львів – це 103-125, що Франківськ – це 102, а Запоріжжя – це 110 бригада. І чим більше ти перетинаєшся з хлопцями напередку, тим більше звикаєш до того, що так, номери їх власних бригад стають для тебе таким справжнісіньким міським паролем. І я вже казав, і з задоволенням готовий повторити цю фразу, для мене дуже важливо сьогодні бути на батьківщині 128-ї і 101-ї бригад Збройних сил України. Я, до речі, не випадково з цього почав, тому що довгий час у нас в країні було багато привідів для взаємного непорозуміння. У нас ми часто говорили про те, що саме нас відрізняє. Регіональна пам'ять, наприклад, в різних регіонах своя власна. Стереотипи щодо сусідів, іноді доволі іронічні. Різні звички, зокрема і електоральні. А потім почалася повномасштабна війна. Знаєте, так дуже дивно усвідомлювати, але я 30 років прожив в країні, в якій головною війною вважалася саме Друга світова. Ну, просто тому, що вона поєднувала різні регіони, тому що в кожній родині були люди, які або постраждали під час подій з 39 по 45, або воювали в якійсь армії, або загинули під час бойових дій. І ось вся ця повсюдність цієї війни, вона робила її доволі універсальною. А тепер у нас з вами нова головна війна. Просто через те, що в кожному українському місті діти знають, як звучить сигнал повітряної тривоги. Тому що вже не потрібна теорія шести рукостискань для того, щоб познайомитись з родиною загиблого героя. Тому що у кожного з нас з вами є ті, хто воюють, і ті, хто волонтерять. У мене, до речі, є така думка, що наша з вами ідентичність, вона, зокрема, народжується через суму обставин, які трапляються в нашому з вами житті. А також через суму обставин, наприклад, які в нашому житті не трапились. Ну, наприклад, я б не знаю, яким би я був, якби не анексія Крима. Саме вона перезавантажила мене, змусивши хлопця з дуже регіональною ідентичністю відмовлятись від регіональної ідентичності на користь загальнонаціональної. Але в чиємусь житті так само анексія Криму могло не відбутися. Тому що це було без вуличних боїв, тому що це було десь далеко. Когось змінила антитерористична операція. Десятки тисяч людей доєднувались до лав Збройних сил, багато людей ставали волонтерами. Але так само можна було жити в нашій країні і не помічати АТО ООС. Тому що це було локалізовано в межах двох областей, тому що можна було жити за межами цих двох областей і не помічати цю війну. Але 24 лютого помітили усі, тому що не можна вже не помічати війну, коли наш ворог може дотягнутися ракетними кульцями до будь-якого українського міста, коли соціологія показує нам, як стрімко змінюється українське суспільство, і це теж відбувається як наслідок тієї війни, яка почалася наприкінці лютого минулого року. І саме ця війна, вона, зокрема, друзі, стала нашим способом перевірити наші стереотипи щодо один одного. Ну, наприклад, мій улюблений приклад, і коли в Запорізькій області Дніпропетровська 108 бригада, вона стоїть поруч з Івано-Франківською 102, а Івано-Франківська 102, вона межує з Запорізькою 110 бригадою. Коли, наприклад, на півночі Харківщини ми у складі 192-го Херсонського батальйону, тому що
Де можуть воювати херсонці? Ну, звісно, що на півночі Харківщини. І ми були там придані Хмельницькій 3-й танковій бригаді. Коли в Бахмут ти заходиш, ви, кияни, заходите разом з львів'янами зі складу 125-ї бригади, а тому що ви там придані 93-й бригаді. Війна всіх перемішала, і усі почали знайомитись з усіма. Це теж одна з величезних трансформацій останніх 20 місяців. І так само, як і ветерани цієї війни, вони будуть всюди, від Мукачева до Херсона, від Сум до Куп'янська, від Херсона до Миколаєва. І в цьому сенсі війна стала нашим новим універсальним знаменником, який здатен порівнювати дуже різні чисельники. Я теж про це дуже часто думаю. Ви знаєте, водночас в нашій армії є речі, які можна узагальнювати, а є речі, які не можна узагальнювати. Ну, наприклад, з речей, які можна узагальнювати, це якість харчування, тому що українська армія, вона повинна згодувати солдату на добу 3,5 тисячі кілокалорій, і, повірте, вона це робить доволі наполегливо. І, ну, насправді, частини, в яких є проблеми з харчуванням, це винятки, а не правило. І це можна, наприклад, узагальнювати, коли ми говоримо про українську армію. А є речі, які не можна узагальнювати. На кшталт політичних вподобань або довоєнних біографій. І ця різниця, на мою думку, вона є дуже важливою. Тому що вона лише підкреслює нашу єдність. Якщо люди з різними біографіями, люди з різним бекграундом, люди з різними політичними вподобаннями здатні однаково брати до рук зброю для того, щоб захищати найголовніше, це і підкреслює нашу спільну єдність. Я, до речі, інколи згадую, як це був березень цього року, 23-го, в Краматорську, я зустрів свого знайомого журналіста з Чехії на ім'я Мірек. Ми познайомилися ще під час київської операції, а на той момент він якраз приїздив в Бахмут робити репортажі. І ми з ним пили каву і говорили про зміни, які відбулися у нього на батьківщині за цей рік, у мене на батьківщині за цей рік. І я пам'ятаю, я в нього запитував, а що взагалі у вас там в Центральній Європі, зокрема, відбувається? І він тоді відповідав, що багато всього, але є ще один процес, який мені дуже подобається. Я кажу, який саме? А ти знаєш, деяким моїм співгромадянам раптом приходить усвідомлення, революційне усвідомлення, що НАТО – це вони. Я кажу, в сенсі. Ну, ти повинен розуміти, що багато країн Центральної Європи, вони вступали в НАТО як в якийсь клуб дорослих. Це як поставити квартиру на сигналізацію. Якщо до тебе полізуть злодії, прийдуть спеціально навчені люди зі зброєю і захистять твоє майно. А зараз до них приходить раптом усвідомлення, що НАТО – це вони. Так, НАТО – це клуб дорослих, але ти один з цих дорослих. І що, можливо, саме твоя бригада раптом в випадку чогось буде захищати якийсь танконебезпечний напрямок, я не знаю, в країнах Балтії або десь тут, на цьому театрі бойових дій. Я слухав тоді Мірика і розумів, що це дуже знайоме відчуття. Мені здається, що в нашій країні теж з деякими людьми відбувається така сама трансформація, тому що ми теж звикаємо до думки, що в нашій українській армії більше немає жодних спеціально навчених людей. Немає людей, які були народжені для війни. Тому що спеціально навчені люди і люди, які були народжені для війни, вони вже закінчились. Закінчились впродовж 22-го, поки вигравали час нам усім. Для того, щоб ми, які ніколи не збиралися ставати і вдягати на себе піксель, встигли чомусь навчитися. І зараз українська армія, вона складається з дуже звичайних людей. Я зустрічав геть усіх. Я зустрічав в армії бізнесменів, в тому числі з списку Forbes на Харківському напрямку, на півночі Харківщини, на напрямку Питомника. Всеволод Кожем'як, командир батальйону «Хартія», з яким ми тоді і познайомились. Саме він 88-й номер списку українського Forbes за 2020 рік зі статками в 100 мільйонів доларів. Воює. Я зустрічав в українській армії шкільних вчителів.
Юля Бондаренко, в моїй році шкільна вчителька, вчителька української мови та літератури, замовного омбудсмена, дівчина з глазами Бембі. Нічого більш несумісного, ніж вона та автомат Калашникова, не можна було собі уявити. Але тим не менш, вона взяла до рук зброю, воювала разом з нами, з усіма. Я пам'ятаю, що один з найкрутіших головних сержантів рот, яких я зустрічав за свою, скажімо так, військову кар'єру, це львівський айтівець Костя, але чомусь позивний в нього був Макс. І він нас вчив виживати в Бахмуті. А кулеметник в моєму батальйоні Сергій, він взагалі був цирковим мімом. У нього позивний був Шиш. Він іноді нас в бліндажах вчив, як показувати циркові фокуси. Це дуже дивна історія. Це якраз і підкреслює те, що наша армія, вона не складається з людей, які чимось особливим від нас відрізняються. Ні, насправді українська армія складається з таких самих людей, які сьогодні сидять в цій залі. Ви знаєте, я водночас думаю про те, що сусідство з імперіями, воно завжди накладає свій відбиток, тому що Росія завжди намагалася зменшити культурну дистанцію між українцями Півдня і Сходу і своїми власними регіонами, і водночас збільшити культурну дистанцію між українцями Півдня і Сходу і іншими українськими регіонами. Це полегшувало їй завдання по асиміляції. І якщо розмірковуватись в цьому напрямку, то єдине, що нам треба робити, це якраз зменшувати культурну дистанцію між українцями з різних регіонів. І водночас збільшувати її між українцями та мешканцями країни-агресора. Тому що ніхто більше не повинен лякати українців українцями і українців Україною. А ще мені дуже важливою здається думка про те, що наша сила, вона в єдності. Москва впродовж останніх 20 місяців наполегливо намагається вбивати клініє в українське суспільство між політиками та військовими, між фронтом та тилом, між регіонами. І мені здається, що найгірша помилка, якою ми можемо припуститися, це почати їй допомагати на цьому шляху. Я пам'ятаю, як колись ми з друзями обмірковували думку про те, що, напевно, ми є найепічнішим, що випадало цьому століттю. Наша війна, вона визначатиме не тільки долю нашої країни. Наша війна визначатиме правила, за якими існуватиме континент впродовж наступних кількох десятиліть. Врешті-решт, наша війна, вона повинна дати відповідь на питання, чи здатні ринкові демократії пручатися нападу ринкових диктатур. І якщо вимірювати цим показником, то ми з вами, безумовно, це Гаррі Поттер та Хан Соло. Це ми знищуємо зірку смерті та збігаємо з Шоушенку. Це ми воюємо з Харконненами і намагаємось знищити Таноса. І в цьому сенсі, безумовно, ми є одним з найепічніших, що випадало цьому століттю. Але водночас ми приклад дуже цікавої країни. Ми приклад країни, яка ніколи не знає про власне майбутнє. Ну, справді, ніколи не знає про власне майбутнє. Коли ми зараз обертаємось назад, нам здається, що все зрозуміло. Ну, все було логічно, все було передбачувано. Але ні, насправді, друзі, це ми себе обманюємо. В мене є власний нічний кошмар. Я вам зараз про нього розповім. Це прокинутись в жовтні 13-го року. Ну, знаєте, як в дні сурка, ви прокидаєтесь, а на календарі жовтень 13-го року. А ви знаєте все, що буде далі. Ви знаєте, що Янукович не підпише асоціацію, що вийдуть студенти протестувати, що їх поб'ють, збереться Майдан, Майдан будуть намагатися розігнати. Потім розстріляють людей. Потім Янукович залишить країну. Потім росіяни анексують Крим. Потім захоплять Слав'янськ, буде вторгнення на Донбас, захоплять Донецьк. І ви знаєте навіть дату, коли зіб'ють малазійський Боїнг. І в мене питання. А що ви будете робити з тією інформацією в жовтні 13-го року? Хто вам повірить? Коли ви будете комусь розповідати про те, що президент Грузії буде у нас губернатором Одещини, ваші знайомі викличуть швидку.
І будуть абсолютно праві. Тому що єдине, що ми з вами можемо зробити в жовтні 2013 року, це купити біткоїни, долари по 8. І ви мені можете сказати, ну, Павло, ну це зрозуміло, що ми не можемо домовитись з нами самими зразка 2013 року, тому що нас від нас зразка 2013 року відділяє війна. А війна, вона змусила нас змінити думку щодо багатьох процесів. Війна змусила нас протверезіти. І навіщо ти ховаєшся в 13-й рік? Давай трохи пізніше. Добре. Давайте уявимо, що ми з вами прокидаємось в травні 16-го. Ви прокидаєтесь в травні 16-го, приходите до своїх друзів і кажете, ви знаєте, у мене для вас є новини. По-перше, Надія Савченко не герой. Ні, вам ще потрібно буде пережити цю вашу розповідь, тому що в травні 16-го року у Надії Савченко був найвищий президентський рейтинг в країні. І людина, яка звинувачувала її в якихось негораздах, вона насправді втрачала репутацію ось так. А по-друге, ви кажете, я можу вам розповісти, хто буде наступним президентом. І вам такі, Пьотр? Юля? Дайте пульт від телевізора. Ось він. І в цей момент ваші друзі теж викликають швидку, тому що в травні 16-го року, скоріш за все, про президентські амбіції Володимира Зеленського не думав навіть сам Володимир Зеленський. І це теж є прикладом того, як ми, сучасні, скоріш за все, не змогли б домовитись з собою з нашого нещодавнього минулого. Більш того, давайте навіть уявимо, що ми з вами переносимось в листопад 21-го року. Тупо на 2 роки тому. І ви приходите до своїх друзів і кажете, загадка, хто у всьому світі, добре, хто в Європі буде одним з найпопулярніших політиків уособленням боротьби демократії проти диктатур і тираній? І до кого Девід Леттерман буде стояти в черзі на запис інтерв'ю? Підказка номер 1 – це президент. Підказка номер 2 – ні, це не президент Сполучених Штатів. І коли ви знову-таки відповідаєте на цю загадку, ваші друзі теж викликають швидку, тому що повірити в іміджову трансформацію Володимира Зеленського могла тільки людина, яка спостерігала за ним впродовж 22-го і частково 23-го років. Коли ми кажемо про те, що наше минуле нам зрозуміле, ми насправді себе обманюємо, тому що в жоден момент нашої власної історії ми не могли передбачити, як будуть розвиватися події далі. І якщо зараз, ось тут, просто в цей момент відкриється портал, і з нього вийде людина з 2025 року і почне нам розповідати про те, що чекає нас далі, скоріш за все, ми теж викликатимемо швидку. Тому що, скоріш за все, ці новини нам будуть здаватися занадто неймовірними. Єдина думка, до якої я встиг звикнути, що наше майбутнє, навіть якщо ми його не можемо собі уявити, воно цілком залежить від нас. Тому що, знаєте, між сценаріями абсолютної перемоги та сценарієм абсолютної поразки є ще безліч проміжних варіантів. І врешті-решт переможе той, в який ми усі вкладатимемося. Я саме тому не дуже люблю формулу «вірю в ЗСУ», тому що віра в ЗСУ не має жодного сенсу, якщо ви ЗСУ не жодним чином не допомагаєте. Ви або в ЗСУ, або допомагаєте ЗСУ, а вірити в ЗСУ не треба. І найголовніший, напевно, висновок, який з усього цього, на мою думку, вартий уваги, це історія про те, що для того, щоб перемогти, нам треба запам'ятати важливу штуку. Наші внутрішні окопи не повинні бути глибшими за зовнішній окоп, а наші внутрішні забори протиріч не повинні бути вищими за зовнішній кріпосний мур. Якщо ми щось і здобули після 24 лютого, це відчуття нашої внутрішньої єдності, і ми не можемо дозволити собі його втратити. Дякую вам.